Наш ефір продовжує синоптичний прогноз на вівторок, 11 лютого. Цього дня 1894 року загальні збори у Львові започаткували народження першого українського молодіжного спортивного товариства «Сокіл». А у 1989-му відбулася установча конференція Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Тепер Всеукраїнське товариство «Просвіта». Далі за курсом прогноз погоди на Закарпатті на 11 лютого. На Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вранці та вдень часом дощ, вранці на високогір'ї мокрий сніг. Вітер південно-східний 5-10, в горах місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 5, вдень 7-12 градусів тепла. В горах місцями вночі 0-3 градуси морозу, вдень плюс 2 плюс 7. 11 лютого – день Янголов Богдана, Романа та Петра, тож не забудьте привітати тих, у кого свято. А за курсом погода для основного міста Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вранці та вдень часом дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 10-12 градусів тепла. День 11 лютого в міжнародному календарі позначений як Всесвітній день хворого. Цей захід задуманий скоріше як соціальний крок, спрямований на підтримку людей, що потрапили в сумну категорію хворих. Бути здоровими за будь-якої погоди. На часі прогноз для районів краю. У Великому Березному часом дощ, вночі 0 плюс 3, в день 6-8 градусів тепла. У Перечині часом дощ, вночі плюс 3 плюс 5, в день 7-10 градусів вище нуля. Міжгір'ї мокрий сніг, вночі 0-3, вдень 2-7 градусів тепла. У Воловці мокрий сніг, вночі 0-3, вдень плюс 2 плюс 7. У Мукачеві вранці та вдень часом дощ, температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень плюс 10 плюс 12. У Сваляві вдень часом дощ, вночі 0 плюс 2, вдень 6-8 градусів тепла. У Тячеві часом дощ, вночі плюс 2 плюс 4, вдень 8-10 градусів тепла. У Хусті часом дощ, вночі плюс 3 плюс 5, вдень 7-9 градусів вище нуля. У Виноградові вранці дощ, вночі плюс 3 плюс 5, вдень 10-12 градусів тепла. У Берегові часом дощ, вночі плюс 3 плюс 5, вдень 10-12 градусів тепла. В Варшаві часом дощ, вночі 2-4 градуси тепла, вдень 8-10 градусів вище нуля. У Рахові місцями сніг, вночі 0-3, вдень плюс 6 плюс 8. На сьогодні це вся інформація від синоптиків. Нехай погода вас радує. Зустрінемось вже завтра.